Правоохоронці досі шукають причетних до смерті пенсіонера, якого знайшли мертвим у Рівному на День Перемоги. Нагадаємо, 9 травня 86-річного чоловіка знайшли мертвим у власній квартирі на вулиці Соборній його родичі. Після висновку судмедекспертів співробітники міліції порушили кримінальну справу за нанесення тяжких тілесних ушкоджень, що призвели до смерті людини. Якщо б зразу швидка допомога була надана, то він жив, тому що від пошкодження внутрішніх органів він на ранок прийшли родичі, вже мертвим був. Міліціонери відкидають версію вбивства з метою грабежу, адже знайшли у квартирі гроші. Посилено перевіряють близьке оточення пенсіонера. Перевіряємо найближчі зв'язки сусідів, там молодь, яка той день розносили подарунки ветеранам. Але ж він, як ветеран, ні у кого на обліку не стояв. Ми не встановили на сьогоднішній день. Кажуть, чоловік був замкнений у собі, нікого із сторонніх квартиру не пускав. Ймовірно, боявся стати жертвою нападників. Так, не виключається таке, тому що на нього рік чи два замах такий був. Він боявся, він зайшли до хати з метою обміну грошей. І забрали бувшої дружини Катерини, яка померла у 2009 році, і він віддав. А після того випадку, може, він не відкривав нікому двері.